українці, українки. Цієї доби відбувся один з найбільш жорстоких обстрілів Миколаєва і області. За увесь час повномасштабної війни десятки ракет і реактивних снарядів окупанти влучили по житловим будинкам, школам, іншій соціальній інфраструктурі, по промислових об'єктах. Російський удар забрав життя Олексія Вадатурського і його дружини Раїси, засновника однієї з найбільших українських агрокомпаній «Нібулон», героя України. Мої щирі співчуття рідним та близьким подружжям Вадатурських.